І до подій спорту. Баскетбольний клуб «Дніпро» поступився в Києві принциповому супернику. Підопічні Дениса Журавльова не змогли втримати перемогу у матчі проти будівельника. Таким чином, дніпряни перервали свою 7-матчеву виграшну серію. Вирішальною стала остання чверть, коли Дніпро вийшов вперед на 1 очко. Однак в останні 20 секунд столичний клуб зміг вирвати перемогу. У результаті 75-74 не на нашу користь. Команда дуже добре билась. Не хватило собранность. Если с другими командами где-то можно было не собраться, там, допустим, 5-7 минут и выиграть игру, с будивельником не получилось. Мы проиграли сами эту игру, проиграли на каких-то мелочах, которые я не буду раскрывать. Это тайны, но скажу, что просто не то, что недонастрой, а недооценка своих возможностей.